Про освіту, реформування вищої школи та умови вступу до виші поговоримо сьогодні на телеканалі «Віка». Це програма «Вечірній прайм» і з вами я, Ірина Зійка. Вітаю вас. Про ці та інші питання поговоримо із гостями нашої студії, а це ректор Одеської національної академії харчових технологій Богдан Єгоров та Мар'яна Кашкано, секретарка приймальної комісії. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Вітаю вас. І насамперед хотілося б поговорити про одне з досить проблемних питань нині. Знаємо, що молодь почала обирати виші за кордоном. Скажіть, чи можуть українські виші скласти конкуренцію за кордоном, зокрема і Одеська академія харчових технологій? Одеська національна академія харчових технологій. А що стосується конкуренції, давайте так. Вища освіта – це тільки одна із сфер діяльності в державі. Є ще промисловість, є ще аграрний сектор і так далі. І Україна повинна бути конкурентоздатною не тільки у якійсь одній сфері. Це так не буває, розриву великого немає. Якщо скрізь низький рівень конкурентоздатності, то чого очікувати від інших галузей? Да? Це системне питання. І коли ми говоримо про конкурентність, то конкурентність у чому? Якщо це стосується, скажімо, нашого населення та його здатностей, здібностей, то воно конкурентоздатне. Здатне навчатися у будь-якому виші, і в українському, і закордонному. Тому що ми отримуємо ще зараз достатньо потужну середню освіту. І у нації взагалі, їх нас оцінювали як націю загалом, IQ достатньо високий. Якщо говорити про продукцію і її конкуренцію, а вища освіта – це вже продукція у даній галузі, то тут треба розуміти, що конкуренція, вона не падає з неба, вона створюється. Створюється механізмом, цей механізм, якщо він ефективний, тим паче, він потребує витрат. Давайте подивимося на рейтинги. Сьогодні, знаєте, оцінюю всіх за рейтингами, і ми дивимося, аналізуємо ці рейтинги. Я дивлюсь на рейтинги вишів закордонних, в першу чергу вони попадають у першу сотню, перші 500, за любими престижними рейтингами, 1000 університетів. У них усіх бюджет такий, який може дорівнювати половині бюджету всієї вищої освіти нашої країни. Тобто тут є великі питання стосовно того, що ми говоримо і що ми маємо на увазі під конкуренцією. Водночас я хочу вам сказати, що конкурентність підтверджується, висока конкурентність наших знань, підтверджується реальними фактами. От дивіться, я наведу вам один тільки простий факт. В Україні сьогодні я знаю промисловість, переробну, харчову промисловість, добре знаю, зернопереробну. І можу відповідально стверджувати, що за останні 15 років у нас побудовано технічно переоснащено сотні підприємств у цій сфері в нашій країні. Це самі сучасні підприємства, самі сучасне обладнання закуплене, встановлене, самі сучасні системи управління. Все це створено випускниками вишів європейських, західноєвропейських, американських. А обслуговують ці технології, це обладнання, ці системи, удосконалюють і розвивають наші випускники. І отут, попри те, що ми маємо таку велику різницю, величезну різницю у бюджеті, ми маємо право стверджувати, що наша вища освіта конкурентно спроможна. І коли наші школярі, випускники шкіл, обирають виші у Польщі та в інших країнах, ми не можемо нікому забороняти, кожна людина вільна у своєму виборі. Хоча, якщо ми патріоти своєї країни, то хотілося б бути патріотом до кінця, а не тільки на словах і на площах і так далі. Якщо ти патріот, то в першу чергу це велика робота по розбудові своєї держави. І у нас є де здобути якісну вищу освіту, у нас є де працювати після закінчення. І все те, що в нас от створюється от інформаційний фон такий негативний, що у нас нічого немає, якраз і призводить до того, що молодь не із-за конкуренції, а в першу чергу із-за того, що нема де працювати, всі говорять, немає якісної освіти, всі їм стверджують. І от вони їдуть туди, де говорять, що є. Ось чому ми у вас, для того, щоб сказати, що в нас це є. І не тільки в нашій академії.
У нас багато гарних вищих навчальних закладів в нашій країні. Кожен з них може розповісти про себе, але я розповідаю сьогодні не тільки про Одеську національну академію харчових технологій. Я патріот всієї системи вищої освіти вітчизняної і всієї нашої країни. Тому хотів би сказати, що дійсно, як у кожній країні, є велика різниця ще і всередині галузі між окремими підприємствами, окремими вишами. Одні дійсно забезпечують високу якість, другі, я теж можу відповідально сказати, не забезпечують і не відповідають вимогам сучасним. Ну що, так і є. Самі це зробили, самі ліцензували, самі акредитували, і зараз треба з цим розбиратися керманичем Міністерства освіти і науки України. Там зараз потужна команда, я сподіваюся, що розберуться. І ви чули сьогодні не один раз вже заяви і міністерки нашої Ганни Новосади, і її помічників про необхідність скорочення вишів, про те, що певна частина зайва від 40 до 100, називаються різні цифри. По кожному регіону вже проведений ретельний аналіз. І отут виникає велике питання, а які залишаться? І що робити абітурієнту, до речі? От у мене до вас запитання. Якби ви були абітурієнтом, да, на сьогоднішній день, ну от ви думаєте вступати в цьому році до вишу. Для вас ця інформація була б важливою чи ні? Вона вплинула на ваш вибір? Будь-яка інформація про освіту для майбутнього студента є важливою, і думаю, не тільки для мене, а для всіх студентів. Це правда. Ну, я би вам ще, пані Ірино, порадив, знаєте що? В такому випадку, коли ми знаємо, що дійсно реформи, які розпочалися, вони призведуть до об'єднання багатьох вишів. Мало того, Одеська національна академія харчової технології має досвід у цій сфері, тому що у 2012 році ми вже приєднали першими в нашому регіоні інший виш, Одеську державну академію холоду, яка увійшла до нашого складу як один із інститутів. Тепер це інститут холоду, криотехнології та екоенергетики імені Мартиновського. Ці процеси будуть відбуватися. Так от, моя порада, якби ви були абітурієнтом, ну, до всіх, для всіх абітурієнтів, обирайте сильні виші. Тому що я маю великий вже досвід, я працював і в експертних радах по ліцензуванню, в тому числі і в акредитації. Які от по акредитації. Сильні вищі? Прикро дивитися. Що ви маєте на увазі? Зараз я завершу цю думку з вашого дозволу. Прикро дивитися потім на студентів, які провчилися рік, два, три і змушені після ліквідації вишу або полишення ліцензії його іти шукати собі, де закінчувати далі. Ну, треба одразу обирати сильний виш. Сильні виші ліквідовані не будуть, тому що вони будуть потужно стояти на ногах і далі розвивати систему вищої освіти. А ось що таке сильний виш, ви запитали? Ну, я вам скажу, сильний виш в першу чергу вирізняється потужним викладацьким складом. Кваліфікація викладачів – це дуже вагомий важіль, інструмент формування якісної вищої освіти. Абсолютно зрозуміло, хто викладачі, отакі і будуть якісні спеціалісти, які виходитимуть від спілкування з ними. Чим оцінюється якість викладача? Ну, в першу чергу, це його науковий профіль і його підготовленість, його компетенції як викладача і як профільного фахівця. Адже у вишах це не педагогіка тільки лиш. Тут різні професії, потрібно здобути компетенції з різних галузей. Тому працівник вишу, викладач має мати компетенції і викладацькі, і компетенції професійні. І от якщо говорити за викладацькі компетенції, то тут можна сказати, що в багатьох вишах, на превеликий жаль, викладацькі компетенції не на високому рівні. І не тільки в нашій країні. І за кордоном теж така проблема існує. Чому? Тому що, як правило, хто формує, яке джерело поповнення викладацьких кадрів на кафедрах? Приходять в аспірантуру люди, завершують аспірантуру. В кращому випадку хтось працював на виробництві. Як правда, то це після аспірантури. Потім, після завершення аспірантури, захищає дисертацію і йде викладати. Педагогічної підготовки немає. Тому в Одеській національній академії харчових технологій і ще в декільках десятках вишів нашої країни запроваджена інша, в кожного своя система підвищення кваліфікації, забезпечення педагогічних компетенцій. У нас це вища школа викладацької майстерності, відтак, я без прошу, якої не можна бути допущеним до викладання в нашій академії. Відтак, прошу, аби ми все-таки дізналися і показали нашим телеглядачам, яких спеціалістів, які професії можуть опанувати ваші студенти. Прошу режисера вимкнути нам ролик. Давайте подивимось. Thank you.
нагадую нашим телеглядачам, що ми сьогодні говоримо про освіту, реформування вищої школи та умови вступу до вишів. І ми продовжимо далі нашу розмову. Да, я, якщо з вашого дозволу, тільки що ролик подивилися, да, зверніть увагу, от це ярмарки вакансій, які ми проводимо, ну це не виключно тільки такі заходи забезпечують працевлаштування, у нас ще багато інших. Це дні відкритих дверей нашої академії на підприємствах, це дні підприємств нашої академії. Але що головне, це теж риса сильних вишів, які здатні забезпечити працевлаштування. Адже це кінцевий результат. Тобто випускник має такі компетенції, знання, і його бере бізнес і промисловість, яка задає йому і зарплату, і робоче місце. Причому в нашій академії це практично всім випускникам пропонується перше робоче місце. Так що це теж одна із ознак сильного, потужного вишу. Скажіть, будь ласка, що є показником якості освіти, на вашу думку? І взагалі, наскільки ваш вуз є комфортним для студентів, для молоді, для їхнього розвитку та отримання нових знань? Ну, знаєте, якість освіти – це питання, яке ми обговоримо обов'язково, але мені здається, що спочатку потрібно здобути цю якісну освіту. Здобути вищу освіту, потім поговорити про якість. А щоб її здобути, треба вступити до вишу. У мене є пропозиція послухати, які зміни і реформи тут, в цій царині. А потім підведемо підсумок, говорячи про якість. Не заперечуєте? Не заперечую. Тоді детальніше поговоримо про цьогорічні умови вступу. Пані Мар'яно, розкажіть, як можна стати студентом вашого навчального закладу? По-перше, Богдан Вікторович доречно зауважив, що реформи в системі вищої освіти також стосуються безпосередньо умов вступу. Ми бачимо, що щорічно певні нововведення чекають на майбутніх студентів. Ну і для закладів вищої освіти чергова вступна кампанія – це дуже важливий період, до якого ми готуємося впродовж цього року. Сьогодні, на початку 2020 року, хочеться сказати ще учням випускних класів, невдовзі нашим абітурієнтам. Період дуже важливий для них, тому що саме з лютого по березень відбувається реєстрація на традиційне ЗНО, за результатами якого можна вступати до вишів. Вибір ЗНО – це дуже важливе питання, які саме предмети обирають наші випускники, і це пов'язано безпосередньо з тими спеціальностями, які вони можуть обрати вже влітку для вступу. Ми хочемо наголосити, що наша академія не обмежується лише запропонованим набором ЗНО від міністерства, і ми пропонуємо майбутнім студентам ще аналог, інший перелік предметів. Якщо, наприклад, серед обраних чотирьох не здано певний предмет, то комбінація решти трьох може дозволити вступити все ж таки в цьому році на контрактну форму навчання. Серед нововведень для випускників шкіл, про які ми сьогодні говоримо, є пороговий бал, мінімальний пороговий бал для участі в конкурсі на бюджетну форму навчання. Він складає 125 балів для всіх спеціальностей нашої академії, окрім спеціальності публічне управління та адміністрування, тут такий бал ще вищий – 140 балів. Тому доречно в цей зимовий період, коли всі готуються до ЗНО, готуються до реєстрації, не забувати про те, що є можливості підвищити свої конкурсні прохідні бали. І у нас ще є можливість набору на заочні дистанційні курси підготовки до ЗНО на базі нашої академії. Випускники таких курсів щорічно отримують доволі суттєвий внесок в свої бали, це 10 балів. І в цей же період, до початку квітня, приймальна комісія займається реєстрацією на всеукраїнські олімпіади з 8 базових предметів. Теж дуже радимо тим, хто має бажання, хто хоче проявити свою активність і підвищити шанси вступу на бюджетну форму навчання. Нагадуємо, що реєстраційні форми відкриті на сайті академії, на сайті приймальної комісії, і це додаткові 7 балів до загального конкурсного. Це що стосується випускників 11 класу. Не менш цікава категорія абітурієнтів – це сьогоднішні студенти коледжів, які здобудуть ступінь молодшого бакалавра. А ми запрошуємо таких абітурієнтів на старші курси, третій курс
до прикладу, стаціонарної форми або четвертої заочної форми навчання, у них інші умови вступу, але ЗНО сьогодні настільки всеохоплюючий, що і тут вже в цьому році ЗНО є складовою вступу. Українська мова та література – це обов'язковий сертифікат для вступу на всі спеціальності. Якщо є бажання долучитися до бакалавріату економічного профілю та менеджменту або маркетингу, додається ще один сертифікат – це математика або історія України, якщо абітурієнт не претендує на бюджет. Важливе питання, тому якщо хтось, наприклад, не здавав, не складав математику, а планує вступити на зазначені спеціальності, саме час зареєструватися на ЗНО, ну і підготуватися, якщо це необхідно. І, звісно, що ми говоримо про те, що бакалаври, які випускаються як в нашій академії, так і в інших вишах України, вступатимуть цього літа на наступний рівень вищої освіти – магістратура. ЗНО, як я казала, дійсно набуває широких масштабів, воно трансформується і звучить інакше, як єдиний вступний іспит з іноземної мови, і тепер є необхідним для вступу на рівень магістра на абсолютно всі спеціальності без виключення. Багато питань, як ми бачимо, вже є від абітурієнтів, які хочуть вступити в магістратуру щодо реєстрації. І іноді виникає плутанина, чи не потрібно зараз реєструватися у лютому на це ЗНО. Ні, відповідь така, тому що лише в травні відбувається реєстрація і займається цією процедурою приймальна комісія обраного закладу вищої освіти. Тому ми будемо раді допомогти всім, хто хоче отримати перепустку на єдиний вступний іспит з іноземної мови або вступити в магістратуру. І на нашому сайті, як зазвичай, ми публікуємо найсвіжіші новини, зокрема, програми підготовки на всі рівні, в тому числі магістра, де можна вже сьогодні ознайомитися з тими напрямами, темами, які будуть на другому вступному іспиті зі спеціальності. Це основні, найголовніші моменти, звісно, більш детально інформація представлена на нашому сайті. Радимо не лише заходити і моніторити, але й підписуватися на постійні оновлення і отримання найсвіжіших даних. Також запрошуємо на екскурсії до академії, які можуть бути навіть в індивідуальному порядку за побажанням наших майбутніх студентів. Ну і багато ще можна розказувати, але переходячи, напевно, до наступного вже етапу, минуючи, звісно, найвагоміше, це саме здобуття вищої освіти і багато знань, навичок та компетентності, які здобувають наші студенти. Хочемо поділитися з вами свіжим відео з нашої академії. Це вручення дипломів магістрів, зимній випуск наших магістрів і червоні дипломи і дипломи, які були отримані, найсвіжіші емоції, дійсно радісні, хочемо показати. Так, будь ласка, погляньмо на екран. Повертаємося знову до нашої розмови. Щойно бачили щасливі обличчя випускників вашого навчального закладу. Тож, думаю, варто повернутися до теми все-таки якості освіти. Пане Богдане, скажіть, що вважаєте показником цієї якості і щодо комфорту вашого вузу для студентів? Ну, по-перше, якість вищої освіти – це сукупний показник, тому що він
в собі вбирає в себе дуже багато інших чинників, але в першу чергу це все трансформується у небагато, до речі, характеристик. Одна із них – це ерудованість і системні знання, базові системні знання. Тому що сьогодні світ такий, що він оновлюється весь час, база даних, база інформаційна, інформаційний простір стрімко розширяється, і кожен декілька років вдвічі збільшується обсяг взагалі інформації на земній кулі, то таким чином встигнути за всім абсолютно практично неможливо. Треба володіти базовими знаннями, і тоді ти будеш орієнтуватися, як по маякам, у цьому величезному океані знань та інформації, і вибирати те, що потрібно. Дуже велике значення має ерудованість, тому що не тільки вузько по своїй спеціальності потрібно бути підготовленим. Життя не йде по таким ешелонам. Можуть виникати питання такі, під час вирішення яких потрібно буде застосувати навіть те, чого ти ніколи не вчив і не знав. Але ти, якщо підготовлений якісно, то ти знайдеш, де цю інформацію взяти. І будеш знати, що з нею робити. Тобто адаптивність, ерудованість і володіння базовими системними знаннями – це основне. І ось цю характеристику можуть дати ті виші, і, до речі, в тому числі Одеська національна академія харчових технологій, які зберегли, не дивлячись ні на що, протягом 29 років фундаментальну підготовку у вишах. У нас вона була до 90-го року, але не було іншої підготовки. Потім з'явилася інший блок підготовки. Почали витісняти фундаментальну. Багато хто втратив фундаментальну підготовку. І сьогодні, якщо ви зайдете, подивитися тренди у вищій освіті багатьох країн світу, то скрізь іде мова про фундаменталізацію вищої освіти. Це дуже важливо. Друга складова якості – це набуті компетенції. Рамка кваліфікації, яка прописує, якими компетенціями повинен володіти того чи іншого рівня освіти випускник, володар диплому чи володарка. Ці компетенції, вони є результатом навчання і результатом трансформації самих системних знань, практичних навичків, здобути під час практики, під час роботи в лабораторіях, на підприємствах, через захист дипломних проєктів, через творчий процес, який вимагає повного перегляду здобутих знань, навичків. І от тоді з'являються професійні компетенції. І саме той, хто володіє професійними компетенціями, він найбільш витребуваний на ринку праці. Тому що сьогодні бізнес не хоче втрачати багато часу на адаптацію випускників. Як раніше говорили, забудьте все, чому вас вчили, зараз ми вас навчимо по-новому, і починається підготовка. Може, раніше у бізнесу було більше терпіння і коштів, сьогодні немає часу, немає терпіння, і, звичайно, навіть якщо є кошти, то їх не будуть витрачати на тривалу підготовку фахівців. Дають період певний. Який період? Це, як правило, один рік. Один рік, і протягом цього року людина повинна довести, що вона, чого вона здатна, наскільки її компетенції відповідають реаліям. Так от, наші випускники вже зарекомендували себе, і наш виш зарекомендував себе як той, який здатний надавати нашим здобувачам вищої освіти таку якість, такі компетенції, які дозволяють їм швидко адаптуватися у виробничих умовах протягом 1-2 років і займатися тими речами, тими сферами діяльності, які їм довіряють у бізнесі і промисловості. Якість вищої освіти, вона підтверджується також і результатами роботи. Тому що може бути людина дуже якісно підготовлена, мати прекрасні базові системні знання, навіть компетенції мати, але не вміє працювати в колективі і не вміє налаштувати колектив на досягнення певних задач виробничих, то і не слід очікувати економічних ефектів. Але бізнес же саме для цього і є, існує. Якщо немає економічної ефективності, то все, підприємство банкрут, і на цьому все закінчується. Тому дуже цінуються ті, хто не просто мають базові знання, не просто мають компетенції, а здатні вистояти у складних умовах, тобто стійкі, стресостійкі, які здатні організувати колективну роботу, тобто це лідерські якості, кваліфікації, компетенції лідера,
І це формується, до речі, не тільки в навчальному процесі. Це сукупний процес, в якому бере участь і студентське самоврядування. У нас воно дуже розвинене, поширене, і бурхливе життя у них. Вони ставлять перед собою такі високі завдання. От в минулому році поставили завдання. Ми поставимо рекорд України. Вони його поставили. Дякую вам за ґрунтовну відповідь. І, до речі, ще одним підтвердженням якості вищої освіти слугує такий показник, як рівень заробітної плати випускників. Ми моніторимо і спостерігаємо за кар'єрним зростанням наших випускників, і я можу сказати, навести вам такі дані. Всі 100% працевлаштованих наших випускників протягом першого року на підприємствах отримує заробітну плату не нижче 10 тисяч гривень. Далі, порядка 70% випускників, які продовжують розвиватися і працюють уже протягом 3-5 років, отримує заробітну плату від 15 до 25 тисяч гривень. І 25-30% випускників, які працюють понад 5-10 років, отримують заробітну плату 50 і більше тисяч гривень на місяць. Це підтвердження якості вищої освіти. Ну і ще одним підтвердженням якості вищої освіти може бути зовсім інший показник. Наявність. Наявність не тільки викладацького складу, бібліотеки, середовища професійного, а сучасних лабораторій. На превеликий жаль, це розкіш, яку можна собі дозволити за великі гроші. На велике щастя, наша академія дуже допомагає у цьому бізнес. Щороку створюється декілька нових сучасних лабораторій. І можемо зараз переглянути одну із самих сучасних, до речі, в Європі, лабораторію цифрової автоматизації так, будь ласка, переглянемо та зараз цей ролик. Електроприводу. Ми далі продовжуємо нашу розмову. До речі, у нас таких лабораторій у нас вже понад 40, і я зараз висловлю вдячність всім представникам бізнесу і промисловості, які допомагають нам їх створювати. Принаймні, ось цю лабораторію нам допоміг створити концерн S-Engineering та на основі технологій компанії Siemens. Дякую вам, пане Богдане. Ще можете сказати декілька слів, що побажаєте цьогоріч майбутнім студентам? Я хочу побажати правильного вибору. Правильного вибору. Вдачі у всьому. І хочу побажати сміливості, а також відповідальності. Тому що сьогоднішній вибір – це вибір на все життя. А сміливості – не потрібно боятися перешкод, не потрібно боятися труднощів у здобутті освіти. До речі, якісна вища освіта, її важко здобути, тому що треба працювати кожного дня. А у нас для цього є всі умови. Дякую вам за бесіду. Наразі наш ефірний час вичерпано. І дякую вам ще раз за щиру бесіду, а глядачам за те, що дивилися нас. До зустрічі на телеканалі Віка!